Брати і сестри, ми знову звертаємось до Божого Слова і прочитаємо добре відоме для всіх нас місце. Можливо, дехто скаже, для чого повторювати і читати те, що ми читали вже і вчора, і в минулу неділю, і на багатьох зібраннях воно вже читалось. Коли Ісус Христос ходив з учнями своїми по землі, Він їм кожного дня говорив Слово. Він кожного дня їх наставляв і навчав, якими вони повинні бути. І, можливо, учням, до речі, було б сказати учителю, ти говорив нам, якими ми маємо бути вчора і третього дня. Але Ісус повторив, і сьогодні я також говорю вам, що ви маєте бути світлом для світу. Щоб ви не забули, що ви пам'ятали і що ви були такими. Тому Слово Боже ми постійно читаємо, і кожний раз, коли навіть одне й те саме місце ми читаємо, воно відкриває нам щось нове. П'ятий розділ Євангелія Матфія. Думаю, що добре знаємо нагорну проповідь Ісуса Христа. Скільки уроків, скільки навчань, скільки заповідей Він залишив у цьому розділі. І п'ять разів Ісус Христос звертається до людей і до учнів своїх із словами «Ви чули, що було сказано древнім». Ви чули? Ви читали? Ви знаєте, що Мойсей колись говорив? Ви знаєте, які закони були? Не вбивай, не чини перелюбу, люби ближнього свого. Ви чули? Але сьогодні я вам кажу. Те, що ви чули, добре, але те, що я вам кажу, маєте виконувати. Ісус Христос звертався до учнів, і сьогодні Він звертається до нас із словами. Що ж Він нам говорить у цей ранок? П'ятий розділ Євангелія Матфія читаємо з 33 по 37 тексти. З 33 по 37 тексти. «Ще ви чули, що було стародавнім наказане – не клянись неправдиво, але виконуй клятви свої перед Господом. А я вам кажу, не клястися зовсім ані небом, бо воно престол Божий, ні землею, бо підніжок для ніг його це, ані Єрусалимом, бо він місто царя великого. Не клянись головою своєю, бо навіть однієї волосини ти не можеш учинити білою чи чорною. Ваше ж слово хай буде так, так, ні-ні, а що більше на це, то від лукавого». Усі слова, усі поради і заповіді у цій проповіді, які промовляв Ісус Христос, я бачу, що вони є світлими, вони є чистими, вони є прозорими. Вони сказані для людей, вони сказані для нас, щоб ми їх читали, щоб ми їх виконували, дотримувались, і щоб наше життя християнське, щоб воно було чистим, щоб воно було світлим, і щоб було прозорим, щоб не було нічого заховано таємного. Такими ми маємо бути християнами. І ось в цьому тексті, з 33-го тексту, Ісус Христос звертає увагу своїх учнів і людей на те, що було сказано стародавнім. Не клянись неправдиво, але виконуй клятву свою перед Господом. А я вам кажу, зовсім не кляніться. Слова Ісуса Христа. Отже, давайте ми пороздумуємо над цією темою, що ж таке клятва. Звідкиля вона бере початок? Де вона з'явилася? Чому Бог допустив, коли Він чітко заявив, ніякою клятвою не маєте клястися? Я думаю, що коли читаємо ми книгу Біблію і вже з перших сторінок книзі Буття, ми знаходимо, наскільки людина проявила непослух Богові, відійшла від Його заповіді, вона втратила спільноту із Богом. І цей дух, який даний був людині для спілкування з своїм Творцем, він завмер. І завмерший дух, тут же відразу почались проявлятися пожадливості тіла, прогресувати діла плоті почались. Апостол Павло вже в Новому заповіті, в листі до Галатам, в 5 розділі 17 текстом, пише про нашу плоть, бо плоть бажає
протилежного духові. І це завжди іде велика боротьба. І далі він пише, вони один одному противляться так, що ви не те робите, чого хотіли б. Бувало у вас таке, що ви робите і не хочете робити цю роботу. Буває, це іде боротьба між духом і між плоттю. Ми знаємо, що батько всілякої неправди, знаємо ім'я йому, знаємо, хто це, знаємо, хто нашіптує, хто спонукає нас говорити неправду, хто спонукує наших дітей сказати неправду. Я часто згадую Віктора Гама приклад, коли синок заліз в сервант, об'ївся шоколадом, весь руки, обличчя, мама каже, ти їв шоколад? Ні, я не їв. Хто вселив йому сказати неправду? Ніхто не вчив. А їх учити не треба. Є той, який підкидає ось цей гріх. Ви подивіться, перші люди, Каїн вбиває брата свого. І Бог запитує, Каїн, де твій брат? Я не знаю, Боже. А звідки я знаю? Хіба я сторож брату моєму? Звідки появилась оця неправда? Завмер дух, яким спілкувалися перші люди із Богом, і тут же прогрес у тілі, діла плоті беруть верх. І люди почали говорити один одному неправду. Перестали довіряти один одному. Уже виявилось, що неправду сказав чоловік, і він знову починає говорити неправду. Я пригадую, у школі один хлопець був і відпрошується у учителя брата похоронити. Брата похоронити, треба ж піти, треба ж поїхати на похорон. Через деякий час він каже, мені знову треба брата похоронити. Ну, їдь, хорони. Третій раз каже, брата похоронити. Він каже, подожди, а скільки ж в тебе братів? Ну, каже, останнього похороню і буду ходити до школи вже. Ось така неправда в людях, звідки вона береться? Диявол внушає, диявол нашіптує, і ось людина починає займатися. І люди почали втрачати довіру. Але ж тоді, щоби виправдати себе в своїй неправдивості, якраз людина почала присягати. Людина почала вживати ось цю клятву. Ну, невже ти мені не віриш? Знаючи, що це неправда, але я хочу запевнити в своїй неправдивості свого співрозмовника, свого друга чи свого брата. Я його обманюю, але хочу, щоб він повірив моєму обману. І люди почали потихеньку присягатися, вживати ось цю клятву. Чинили страшний обман і клялись, що то є правда. І проходили роки, часи, дні, і діла плоті розпалювалися все більше і сильніше. І люди почали вже до того доходити, що присягалися іменем Божим. Розумієте, страх все ж таки був у людей. Бога вони все ж таки не забули, знали. І коли я кажу, що я Богом присягаюся, що це правда, людина вже мусила повірити, бо вже клявся Богом. І люди почали зловживати цією клятвою. І Бог, бачучи, як далеко людина зайшла. І вже через раба свого, через Моїсея, каже, Моїсей, ти маєш передати мої слова моєму народові. Не може так бути далі. І ось Моїсей передає слова Господні. Книга Левит, 19 розділ, 11 і в 12 тексті, він передає те, що сказав Бог для народу свого. Не будете красти, і не будете неправдиво заперечувати, і не будете говорити неправди один на одного, і не будете присягати моїм іменем на неправду, бо зневажили ім'я Бога свого. Я Господь. В кінці цих слів він каже, я Господь, ніби ставить свою печать всемогутнього Бога. Не буде цього. Він не каже, може. Ну, якщо буде у вас така можливість, не присягайтесь моїм ім'ям. Не будете цього робити. І ці слова сьогодні гучно звучать і в нашому столітті.
Брати і сестри, ми маємо знати, ми маємо інших наставляти і говорити, що це гріх, що при тому всьому зневажається ім'я Бога свого. Ми не говоримо сьогодні, коли людина прикликає ім'я Господнє надаремно, Господи Боже, і багато іншого ім'я вона присягає і говорить нісенітниці і будь-які речі. І туди доставляє Господнє ім'я. Але ми сьогодні говоримо заклятву. І хто ж оце все робить? Хто за цим всім стоїть? Ми розуміємо, що диявол, він входить в розум людини, про що апостол Павло пише до Ефесян: не давайте йому місця. У вашому розумі, в вашому серці, у ваших думках не давайте, зупиняйте його. Благайте Бога, щоб він не доходив до вас, щоб він не мав права на вас. Він робить це, він внушає думку, входить в розум, а потім у нас усіх є такий невеличкий член, який робить оцю біду, який говорить неправду, який починає вживати клятву. Невеличкий член нашого тіла, який ми називаємо язик. Скільки він несе зла, скільки він несе біди, горя, сліз, чи не через нього сьогодні виникають різні суперечки, конфлікти, майдани повстають, війни, брат вбиває брата, чи не через цей язик. Ми не звинувачуємо язик, ми звинувачуємо того, хто над ним стоїть і хто вселяє думку в наш розум і в наше серце, а язик як виконавець. І після того, скільки біди, як маленький сірничок, він може величезний ліс запалити, гектари горять, і еменесники не можуть впоратись, не можуть погасити. От подібно наш язик. Дивіться, як Яків про нього говорить в 3 розділі із 5 тексту. Язик малий член, але багато хвалиться. Подивись, невеликий вогонь, як багато речей запалює. І язик вогонь – прикраса неправди. Язик поставлений так між нашими членами, що сквернить усе тіло і запалює круг життя, і сам запалюваний від пекла. І 8 текст. Це зло нестримане, повне отрути смертельної. Яку характеристику дає апостол Яків нашому язикові? Далі він пише, язиком ми благословляємо і язиком проклинаємо, а так не повинно бути. У дітей Божих не повинно так бути. Ісус наш, і наш язик має тільки благословляти. Має виходити любов, милосердя, доброта, радість в нашому серці. Чим наповнене наше серце, те буде говорити наш язик. Від повноти серця говорять уста. Тому маємо час від часу перевіряти, не контролювати свій язик, а перевіряти, чим ми наповнені. Якщо ми наповнені Божим Духом, то звідти буде литись благословіння. То звідти буде литись гарні, приємні слова. Ось по цій то причині Христос на горній проповіді і говорить про те, що ми повинні бути правдивими християнами у всьому, а особливо в наших словах. Як ми маємо їх контролювати? При бесіді, при нашій розмові, при свідченні має контролюватись кожне слово. Бо Ісус Христос в 37-му тексті зазначив, нехай ваше слово буде яким? Ось так чи так, або ні, ні. Ми маємо чітко і прозоро з самого початку. Я наголосив, що заповіді Божі, вони чисті, вони є світлі, вони є прозорі, вони дані для нас, щоб ми були християнами чистоти і святості, щоб ми були християнами світла. Тому маємо контролювати, і наші слова, вони обов'язково мають бути приправлені сіллю. Так, приправлені, сестри, як ви приправляєте борщ, суп і все, що ви готуєте для своєї сім'ї. Бо без солі немає смаку у вашому приготовленні. Немає та їжа смаку. Її треба приправити і треба стільки дати солі, щоб не пересолити і не досолити.
І кожна хазяйка, вона знає, скільки потрібно. Є у неї норма. Тому наші слова мають приправлятися сіллю. Ісус Христос, Він категорично заборонив вживати будь-яку клятву. І промовляє. Вже апостол Яків у 5 розділі, 12 тексті промовляє: «Не кляніться ні небом, ні землею, ні іншою якоюсь клятвою. Нехай буде у вас так-так, ні-ні, щоб вам не зазнати осуду». І Христос звертає увагу на так-так чи ні-ні. І апостол Яків, щоб не підпасти під осуд Божий. От тут має бути контроль над нашим розумом, над нашим язиком, над всім єством. Чому саме Бог підкреслює: не кляніться ні небом, ні землею? І апостол, євангелист Матвій пояснює, чи Ісус Христос у цій нагорній проповіді: бо небо є престол Божий, а земля – підніжок Його ніг. Все, що створено у Всесвіті, на небі і на землі, воно є Божим. Тому чим би ми не клялись, ми все рівно присягаємось Божим. Апостол Яків говорить: і ніякою іншою клятвою. Яка ж може бути іще інша клятва? Я думаю, що кожен із вас, будучи в тому світі гріховному, коли ми жили, я думаю, що кожен знає, яка клятва була в мене, як я запевняв свої неправдивості свого сусіда, свого брата і свата, як я клявся, як я божився, що я говорив. Ми знаємо, яка інша клятва була у нас. Думаю, що знає це кожний. Я думаю, що ми також знаємо апостола Петра, який жив собі своїм життям, ловив рибу там на морі Галилейському. І коли Христос покликав його, він був навчений Божим заповідям. Він ходив з Ісусом Христом 3,5 роки, учився, і вже навіть Ісус доручав їм служіння, вони служили вже. І коли сталося, що Ісуса Христа взяли, привели додому первосвященника, і там біля вогню, де грілися всі люди, і Петро туди підійшов погрітися, і служниця каже: ти один із них. Я не знаю цього чоловіка. Ну як не знаєш? Мова твоя видає. Твоя мова свідчить, що ти був із ними. І що Петро тоді почав робити? Пам'ятаєте? Щоб довести в своїй неправдивості служницю, він почав клястися і божитися. Петре, що ти робиш? Невже ти не був на горі? Невже ти не чув слів Ісуса Христа? Невже ти не чув наказу, заповіді? Не кляніться, я вам кажу, ні небом, ні землею, ні Богом, ні чим іншим. Петре, що ти робиш? Забулося все, і цей Божий служитель починає переконувати служницю в своїй неправдивості, вживаючи клятву. Христос каже далі: Єрусалимом не кляніться. Чому Єрусалимом? Місто царя великого. І це було для єврея, коли він сказав, мабуть, що Єрусалимом клянусь, о, святим містом, уже мусив повірити в неправдивості свого співрозмовника. Мабуть, євреї це робили. І навіть сказано: головою не клянись, бо кожна волосина на голові твоїй порахована, і ти не можеш її зробити чорною чи білою, не можеш. Все у владі всемогутнього Творця. І Бог промовляє гучно сьогодні до нас. Євангелія Матвія, 12 розділ, 36-37 текст. Він каже, що за всяке пусте слово, яке скажуть люди, вони дадуть відповідь у день суду. Бо за слова свої будеш виправданий, і за слова свої будеш осуджений. І коли ми чуємо це попередження від Господа, коли ми чуємо, наскільки Дух Божий промовляє до нас, і коли ми глуховати стаємо до цих слів, ось наступні слова, сказані Ісусом: бо за слова свої тебе буде виправдано, і за слова свої
ти будеш засуджений. Сказано в іншому місці, що Бог не буде судити, але моє життя, але те, що я робив, але мої діла, вони там у вічності пристануть переді мною. І мені не треба буде слухати голос Божий, який буде казати, ну що, що ти робив там на землі, ти бачиш тепер? Я думаю, що кожен буде осуджений уже там своєю совістю. Такий буде присуд Божий. Будеш виправданий за слова і будеш засуджений. Тому, проникаючи в сутність цих слів, ми не повинні дозволяти собі грішити своїми вустами, думками чи язиком. Нам потрібно брати приклад із царя і псалмиста Давид. Що він робив? Як він пильнував за собою? І наскільки він благав Бога, щоб той контролював його? Ось в 38-му псалмі, в другому тексті він говорить так: «Буду пильнувати дороги мої». Пильність, наскільки нам усім людям потрібно пильнувати у своїм житті. Ми настільки переживаємо за своє життя, за своє тіло, щоб воно десь не попало в якусь катастрофу, щоб десь не зламати ногу, щоб десь не скрутити руку, щоб десь під поїзд не попасти, під машину. І ми постійно пильнуємо, виходячи із дому, дивимося під ноги, щоб не зачепитись, не впасти. Водії, сідаючи за кермо автомобіля, вони тільки дивляться вперед на дорогу, ні на секунду вони назад не озираються. Вони знають, що чим це може закінчитися, пильнують, брати і сестри, коли ми стали на дорогу правди і життя, коли ми стали на цю бігову доріжку, зробили цей старт, ми хочемо дійти до фінішу і хочемо отримати нагороду, не аби яку, а хорошу нагороду. Тому і цар, і псалмиста Давид нам дає пораду: буду пильнувати дороги мої, щоб не згрішити язиком моїм. Що я зроблю? Загнуздаю мої уста. Ось, можливо, навіть метод гнуздання потрібно приміняти багатьом із нас щодо наших язиків. Так часто вони бувають розгнуздані, так багато слів виходить, так багато ми своїми словами можемо поранити брата чи сестру, ближнього свого. Можливо, нам метод Давида потрібно примінити час від часу. Гнуздати свій язик, щоб не бути осудженим, віруюча людина повинна, вона повинна говорити і чинити тільки те, що є правдивим, тільки те, що є Божим. Якщо пригадати багатостраждального Йова, на його долю, які випали муки страшні, яка біда, яка хвороба його спіткала, скільки він переніс ось страждань. І, здається, навіть дружина бачила вихід із тих страждань і запропонувала йому похвалити ім'я Боже. Але він сказав ні. Господнє ім'я нехай буде благословенне. Ти говориш, як одна із безумних. Хто ж буде благословляти Бога? Невже ми тільки за добре маємо благословляти? І він прославив Бога в своїй проказі, кажучи, будучи уже життя його на волосині. Він каже, нехай ім'я Господнє буде благословенне. І ось що сказав Іов стосовно правди. Це 27 розділ Іова, 4 текст. 27 розділ, 4 текст. «Неправди уста мої не говоритимуть, а язик мій не скаже омани». Кажеться, Йове, ну тобі дружина дає пораду. Бачиш, що зробив Бог із тобою? Він каже, ні, ім'я Господнє має бути благословенним. Не спонукуйте мене, мої уста не видадуть неправди, язик мій не скаже обмани, не скаже, не буде цього, тому що він боявся Бога. Страх Господній перебував в його серці. Отож, будемо пам'ятати і тягнутися до досконалості, до якої запрошує нас
В цьому ж самому розділі Євангелія Матвія, 5 розділі, 48 текстом Ісус Христос, Він каже: «Отож, будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий». Ми ніколи не станемо на рівні Бога, але ми маємо тягнутися до тієї досконалості, ми маємо тягнутися до тієї святості, до тієї чистоти і до того світла. І апостол Яків у 3 розділі 2 текстом знову ж таки зазначає, коли хто не грішить словом, та людина досконала, вона здатна загнуздати і все тіло своє. Знову ж таки, не тільки Давид за метод гнуздання говорить, але Яків теж згадує загнуздання. Людина, що не грішить словом. Чим іще можна згрішити? Ділами, думками, да, можна. Але той, хто не грішить словом, він каже, ця людина досконала. Ми тягнемось до досконалості, яким є наш Небесний Отець. Вона здатна загнуздати все тіло, бо коли вона стримує свій язик, ах, хочеться сказати, ух, наступили, ох, сказали в мій адрес, ох, зараз я і коли вона гнуздає себе, коли вона стримує, Слово Боже каже, така людина досконала. Вона бореться із собою. Вона краще тієї людини, яка може, да, там в приповістках Соломонових сказано, яка може захистити місто. Да, така благословенна, блаженна та людина, коли вміє тримати свій язик, як кажуть, за зубами. Хотілося б, щоб кожен із нас брав приклад з великого і досконалого проповідника Ісуса Христа, якого слухали тисячі людей. І знаєте, жодна проповідь, вона не була такою, щоб люди сказали, а, ну не було ще слухати. Кожна його проповідь, кожне слово, яке виходило з уст, і люди слухаючи, вони робили висновок і говорили, ніколи ще не говорила людина так. Ніколи, як оцей чоловік, Євангелія Івана, 7 розділ, 46 текст. Це говорять люди, які послані фарисеями піти і знайти якийсь недостаток в нім. І коли вони послухали, що виходить із уст, вони прийшли і кажуть, слухайте, та ми ще ніколи не чули, щоб людина так говорила, як цей чоловік. Що ви маєте проти нього? Настільки було слово сильним, приправленим словом, настільки світлим, прозорим, що воно проникало до розуму, до серця людей, воно змушувало здригатись людей. Слово, яке виходило із уст Ісуса. Чи можуть про нас сказати люди так, які слова виходять з наших уст, яка проповідь лунає із наших сердець. Ми до цього маємо тягнутися, маємо просити Бога в наших молитвах, і саме про те, про що просив у свій час Давид. 141-й псалом, 3-й текст. «Постав, Господи, сторожу біля вуст моїх, охороняй двері губ моїх». Можливо, кожному із нас потрібно молитись такою молитвою. «Господи, постав сторожу, охороняй двері моїх губ, охороняй, щоб цей язик не наробив біди, не наробив зла». Щоб цей язик не розпалив вогонь, щоб мені із своїми сусідами, своїми братами і сестрами, своєю родиною, з невістками своїми, з зятями, з внуками жити свято, чисто і непорочно ходити перед ім'ям Твоїм. І останній текст, і ми будемо молитися. 3 розділ Якова, 9 розділ, 3 розділ Якова, 9 по 12 текст. Язиком ми благословляємо Бога і Отця, і ним проклинаємо людей, створених за подобою Божою. З тих самих вуст виходить благословення і прокляття. Брати мої і сестри мої, цього не повинно бути. Хіба з одного джерела тече солодка і гірка вода? Чи може смоківниця родити маслини або виноград смокви? Так і з одного джерела не може випливати солодка і солона вода. Ось такі поради дає нам Слово Боже. Пам'ятаємо, пильнуємо, контролюємо і будьмо правдивими християнами. Лише тільки добре має виходити із уст наших. І воно буде виходити, коли в серці нашому буде доброта,
коли в серці нашим буде перебувати Дух Святий. Від повноти нашого серця будуть говорити наші уста. Чим воно наповнено, те буде назовні виходити. Хай Бог допоможе нам, хай Бог благословить, щоб дійсно ці поради Ісуса Христа ми прийняли серцем, розумом і всім своїм єством. Амінь.